Рівно о 9-й годині ранку біля державних установ в усій Україні урочисто піднімали державний прапор. У Львові це відбувалося біля обласної ради. До урочистостей запросили доньку загиблого героя України, бійця 24-го батальйону «Айдар», який помер у 2014 році від тяжкого поранення. Отримав він його під час збройної сутички під селом Хрящувате. Мій тато, він вночі перед початком війни, він взяв прапор і повісив його на електричний стовп, щоб його не могли зняти. І ті хлопці, військові, які проїжджали на своїх БТРах, то вони бачили той прапор, і вони були дуже раді, що тут живе українська сім'я, яка любить Україну і неї дуже як гордиться. До урочистостей долучились представники влади, а також військові з Америки, Канади, Польщі та Литви. А діти дарували українським воїнам браслети-обереги та листівки. Дуже приємно, безмежно, просто емоції зашкалюють. Листівки ми самі робили. На листівках було написано про свято прапора і намальована була в мене церква і всяке таке. Урочистості до Дня прапора продовжили на Личаківському цвинтарі. Там згадали загиблих вояків Української Галицької армії. Вони є представниками тої величезної маси людей, які боролися і вмирали за Україну. А далі поклали квіти і до могил новітніх героїв України, тих, хто загинули у війні з Росією. Він загинув, віддав своє життя за волю народу. Він не пішов загарбувати чужі землі, горе не приносив чужим матерям, чужим жінкам. Він став на захист своєї держави. Панахидою вшанували пам'ять усіх, хто спочиває на полі почесних поховань. А ще запалили лампадки на могилах героїв Революції Гідності. Марта Когут, Юрій Герасимов, Західнет новини.